Битись із беззбройним, розповідає Славко Беркута. Спочатку я вирішив, що мені привиділося. Скинув маску, знову глянув на вхідні двері. Ні, таки правда, на порозі залу стояли Юлько і Лілі. Давно Юлько не приходив на мої тренування. Я навіть не міг згадати, коли це було останній раз. Я підійшов до них подивитися, хочете. Так сказала Лілі Ти ще не збираєшся додому. Ні, тільки недавно почали. Сідайте он там, показав я на лаву, де сам любив сидіти, коли дивився, як інші працюють. Раніше Юлько теж не раз там сидів, цікаво, чого це він вирішив прийти. Вони сіли, я повернувся на доріжку і раптом відчув, що страшенно хвилююся. Костюм аж, наче, став тісний, і заважав рухатися. Уперше подумав, чи гарно виглядаю, чи не здається дикою та смішною фігура людини в такому незвичному одязі. Чому вони прийшли просто так чи не просто так? Червона лампочка підморгнула, є укол. Я навіть не помітив, як це трапилося. Очевидно, працювати можна механічно, як читати вірша на пам'ять, не думаючи, що означають окремі слова. Краще не дивитися в той бік, де вони сидять, бо можна і не помітити небезпеки. У фехтуванні все відбувається блискавично. Коли бій закінчили, я підійшов до них знову. Маску вже не скидав, лоб мокрий, не хотілося, аби Юлько бачив, як я втомився. «Лілі мене сюди привела, сказав Юлько, ніби вгадав мої думки. Незлопам'ятна забула, що ти не прийшов на прем'єру. Добре, що на мені зараз маска, за маскою нічого не видно. Я не міг, у мене була прикидка перед змаганням. А я думав, що спортсмени не ходять до театру. Я мов дурник повторював слова честі не міг. Це було дуже відповідальне змагання, і тоді якраз вирішували, хто має їхати. Міг би і не їхати, сказав Юлько, усе одно кубка не привіз. Не твоя турбота, відрізав я. Привіз чи не привіз, то хіба не все одно. Не треба, хлопчики, попросила Лілі. Вона поглядала якось ніби злякано. Юльку, не треба, ми ж прийшли подивитися. Якби хтось догадався мене покликати, усе було б інакше. Нічого, може б, не трапилось. Однак ніхто мене не покликав тоді. Я сказав ну, гаразд, треба працювати. Працювати? Тепер уже Юлько вчепився за моє слово, як я чіплявся за його. Ніколи не подумав би, що розмахувати в'язальними спицями зветься роботою. Чого ти такий, Юльку? сказала Лілі. Уяви, зветься. По-моєму, робота головою думати, а тут голова ні при чому. Вистачить пари довгих ніг. Ти впевнений, хотів би я побачити, чи вистачить тобі твоїх довгих ніг. Спробуємо. Я доведу тобі, що ти даремно пропадаєш тут цілими вечорами. За один вечір я. Лови шпагу. Хлопці, ну що ви, хлопці, не треба? просила Лілі. Нічого ти, бо бачиш, я виглядатиму не гірше від нього, сказав Юлько, скидаючи пальто. Бери маску, дивись, ось випад, стань так, далі, далі ногу ліву. Навіщо мені твої пояснення? Я не раз чув і бачив, як тебе тут учили, досить і того. Юлько витягнув уперед руку зі шпагою. Хлопці поскидали маски, зюрмилися навколо нас. Вони сміялися, жартували, давали Юлькові поради. Ніхто нічого ще не зрозумів. А Юлько справді досить швидко затямив перші рухи і зробив непоганий випад. Я навіть здивувався. Бачиш, засміявся він, бачиш, треба просто мати удачу, тоді все в руки саме йде. Що? То Юлькові має все в руки йти. У руки, он як, тільки задумав і журавель з-під хмари, також до юлькових рук. Дуже легко було загнати Юлька в кут. Я наступав і наступав, а він відходив далі. Він певно не розумів, що я спочатку тільки бавився, а тепер справді бився, Зозла бився. Мені хотілося, щоб він не сміявся, не похвалявся, не говорив, ніби все йде в руки саме, без жодних зусиль. Я не думав тоді, не розмірковував, що битися з Юльком просто нечесно. Усе одно що з беззбройним, він же ніколи не тримав шпаги. Я мусив йому сильніше за нього і маю в чомусь рацію, а в чому тоді ще не міг пояснити. Ударив щосили своєю шпагою об Юлькову. Мій клинок не витримав удару, розламався навпіл, я не встиг нічого зробити. Мабуть, так шофер не встигає часом загальмувати, і мій зламаний клинок наштовхнувся на юлькове незахищене стегно. Скрикнувши, Юлько випустив із рук зброю і ухопився за ногу. Усе, що відбувалося далі, я пригадую, мов крізь сон, пляма крові на юлькових штанах, лікар, мовчанка хлопців, злякане обличчя Лілі. Вуха мені, мов биватою, хто заткав, усе шуміло, голоси долинали з одалік. Приглушені і незнайомі. Так буває, коли їдеш у поїзді і чуєш розмову із сусіднього купе. Та одну фразу я почув дуже виразно покажи мені своїх учнів, і я скажу тобі, хто ти. Вимовлено, це було трохи глузливо, говорив хтось із тренерів. Андрій Степанович потер долоною чоло, і знову той самий голос додав Розпустив ти їх, Андрію Степановичу, а тепер маєш кашу. Я тоді кинувся геть із залу, утиснувся в куток біля одежних шаф, щоб нічого не бачити і не чути. У коридор вийшов Андрій Степанович, запалив цигарку, покрутив у пальцях почорнілого сірника. Ви, ви мене тепер відрахуєте. Це ти? Андрій Степанович дивився на мене так, немов я Славко Беркута ніколи не був його найкращим учнем. Навіщо ти вчинив це побояще, та ще й заховався після всього? Чого завгодно міг я сподіватися, але щоб Славко Беркута заховався? Краще він звелів би мені віддати шпаго і ніколи не приходити сюди, у цей зал, однак не сказав. Славко Беркута заховався. Легко говорити про максимальне навантаження, коли все добре, коли нікому нічого не завинив. Тоді, звичайно, можна дивитися кожному просто в очі. А тут ледве трапилося таке, за що треба відповідати. Я заховався.